Зараз на цьому місці у сквері героїв біля обласної адміністрації триває будівництво. Вже за кілька місяців тут відкриється перший в Україні інклюзивний парк. Дітвора з особливими потребами зможе проводити час та грати без зайвих складнощів. В чому відлічення від звичайної площадки? Тут немає ні одної ступеньки, тут немає ні одного бордюра, вся поверхність рівна. Тобто, другими словами, по цьому парку буде легко передвигатися. Парк буде оснащен рядом елементів, так називаємо, тактильні ігрушки. Подходиш, трогаєш, вона реагує на твої жести, на твоє прикосновення і так далі тому подобне. Деякі слухові іграшки озвучать і англійською мовою. На території парку в 6 тисяч квадратних метрів розташують декілька ігрових будиночків, гірки, гойдалки для візків і лабіринти з кущів. Доріжки прокладатимуть гумові, аби діти, граючись, не травмувалися. Покрытие решили сделать не просто резиновой крошкой, если мы видели, да, как во многих уже парках это стелится, а это будет EPDM-крошка. Это гораздо выше качества, то есть это не та резина-переработка, это не переработанная резина. Изготавливается эта крошка специально для таких изделий, то есть это не вторичное сырье. Загалом на проект виділили близько 19 мільйонів гривень. Завершити будівництво і відкрити парк планують у червні. Наявність подібних інклюзивних зон планують враховувати при благоустрої усіх паркових територій в Дніпрі та області. Ми дуже хочемо, щоб в Дніпрі був реалізований в області в цілому, нам, як облгосадміністрація, проста логіка, що кожен міст, кожне заведення має бути 100% доступним. Це значить, що чоловік з обмеженими можливостями має мати таке ж качество життя, як звичайний житель нашого міста, або любого ПГТ на території області. Олександр Кальянов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.